депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Добрий вечір. Це програма «Дорогі депутати». В цьому випуску розкажемо вам про наступне. У рубриці «Партологія» про історію партії «Народний фронт». Хто є більш дієвішим і активнішим у українському парламенті – чоловіки чи жінки-народні обранці? Ну, а почнемо все-таки з порівняння, як живуть в побутових умовах новообрані українські депутати, які отримали житло, і їхні колеги зі Швеції. Депутати, депутати! Через дорогу від Верховної Ради у готелі «Київ» безкоштовно живуть народні обранці. У яких саме умовах, запитаємо у колишнього комбата і нинішнього депутата Андрія Тетерука. Добрий день. Да, добрий день. Показуйте, як живете. Проходіть, ванна, вона така, яка є. От ванна, умивальник, ну все. Как у людей. Менять вам рушники ще? Да, каждый день очень удобно. Да. Я бросил их, хоп. Замечательно. Каждый день приходишь, постель тебе заправляют. Но я тут уже сам заправил. Комод для вещей, тумбочка прикроватная. Но вот тут я сплю, в этой комнате. Кондиционер працює, у вас тепло, там вода є гаряча. Да, горячая вода, кондиционер. Это... Такая, да, приймальня депутата. Мой рабочий кабинет, можно считать. Тут стол у меня, тут у меня документы. А дети малювали, да? А это дети нам, да. Нам постоянно дети в батальон рисуют рисунки, я один себе оставляю. Вот этот он у меня уже полтора месяца. Да, я с дома привез он кофеварку, чтобы можно было кофе иногда попить, не бежать куда-то в другое место. И... Ну так, в основному я, конечно, убрал все, книжки поскладывал, документы там где-то все попрятал. Ухудовалось, да. До нашего прихода. Да, ну конечно, оно как-то так, вроде, живешь себе, живешь, и... а потом смотришь, боже, люди придут, а он у меня такой, как творческий беспорядок. Я очень мобильный. Что там с яблочком? Где его? Это коробка от ноутбука. Купляла бы потребен, да? Ну да, надо работать. Ну, вышиванку купил себе новую. Еще не распечатал, не носил. Тоже очень такая красивая работа. А у нас есть мастера, которые шьют, вышивают вручную. Очень красивая работа. Мне очень понравилось. Ну, на балконы я, если честно, редко выхожу. Потому что, во-первых, тут ничего не видно. Если так вот посмотреть. Не, когда хорошая погода, посмотрите. Там конечно, все видно, да, очень хорошо видно, но. Який краєвид відкривається звідти? Ну, Верховна Рада є, потім проспект Грушевського. Хто у вас тут ще по сусідству? До кого? Семен Семенченко. Живе по сусідству, але я його не бачив кілька останніх, почти неділю, як після того, як він уїхав на фронт, я його не бачив. Розселялись по порядку номеров. Вот есть номер пустой, вот заезжали. Я, если честно, вот, кроме Бориса Филатова, там Березы, там, больше никому-то в гости я не хожу тут в гостинице. Так. Но этот номер стоит там около, я не помню точно, около 11 или чем-то тысяч. Ну, я за этот номер не плачу, платит Верховная Рада. Выставляются счета, я их подписываю, утверждаю, что действительно все правильно, и их оплачивает аппарат Верховной Рады. Чи будете тут залишатися, чи будете шукати квартиру собі? Я буду, наверное, все-таки, это был первый такой этап, я, наверное, все-таки, во-первых, мне... Будет гораздо дешевле, почти там в полтора или в два раза, снимать квартиру все-таки, чем жить в гостинице. И, во-вторых, мне будет удобнее перевести семью, потому что у меня сейчас ребенок ходит в школу, мне надо как-то так, чтобы они не жили в Виннице, там, и где-то жили в Киеве, но так, чтобы можно было уже ребенка отправлять в школу, я буду снимать квартиру. Чем вы еще цікавились, какие пільги вам еще як депутату? Ну, бесплатный проезд мне не нужен, у меня как бы я... перегнал свой автомобиль, я на нем везде езжу. Но больше никакими льготами я не пользуюсь. У меня с 2004 года я участник боевых действий, и как бы у меня вот есть льготы участника боевых действий, но я снова же ими не пользуюсь. Ну, кроме платы за квартиру. Это единственное, что там есть определенное снижение стоимости за квартплату.
Ну, а больше никакими льготами. Державная охрана. Я сам себя охраняю. Да, у меня как бы один из видов моих наград – это как раз оружие. Поэтому я вооружен и достаточно опасен. А кому ты вообще сброю сберегаете там? В сейфе или при себе? Тут есть сейф. Да, у меня есть сейф, когда… Покажите. Покажите. Сейф? Ну, вот нет. Сейф, но то и сейф, чтобы быть спрятанным и закрытым. Нагадаю, що не так давно ще депутати всі отримували просто квартиру, це було ще на моїй пам'яті як журналіста, просто через те, що вони стали депутатом, цю квартиру потім залишали за ними. І зараз, до речі, Верховна Рада закладає величезні кошти на обслуговування цих депутатських будинків досі. Ось, але давайте подивимося, як зі Швецією. Швеції, до речі, до 90-х була інша ситуація, в них депутати взагалі не отримали нічого, навіть компенсації, і змушені були знімати досить дороге житло в Стокгольмі. Але наразі у Швеції зовсім інша ситуація, є дві опції. Можна жити в самому Стокгольмі у квартирі, яка 18 квадратних метрів, це для звичайного парламентаря, і 30 квадратних метрів для керівника фракції, так би мовити. І це виглядає більше як гуртожиток. Ось ми бачимо депутатку, яка показує своє помешкання, бачимо, воно досить скромне. Але це якраз керівник однієї з фракцій, в неї, так, бачите, окремо є навіть кухня, здається. Є окрема кухня, але немає окремої пральної машини, та? Тобто от бачимо, що пральна машина спільна для кількох депутатів. Та? Спеціальна пральня окрема, яка знаходиться чи на цокольному приміщенні, а це зараз депутат якраз демонструє. Що треба записуватись в графік, так? Так, для того ставати в чергу, для того, щоб попрати свої брудні речі, брудну білизну, скажімо. Це так виглядає вітальня, бачимо. І ось кухня спільна так само для усіх депутатів. І тут навіть є оголошення, зараз ми його побачимо. Ось прохання усіх депутатів не залишати брудного посуду. Ну і ще є опція інша, можна жити за містом 50 кілометрів від Стокгольму, але тоді треба добиратися якось щодня. І тут цю опцію використовують, як правило, люди, які вже старші. Ну там більше просто квартира. Але що цікаво, що навіть в цю квартиру, якщо приїжджають родичі, то треба оплачувати за них їхнє проживання як в готелі, хоча сума набагато нижча. Ну і якщо депутати обмежені 18 квадратними метрами, то прем'єр-міністр, правда, поки він залишається прем'єр-міністром, от живе в резиденції прем'єр-міністра, вона ж 300 квадратних метрів. Ну і прем'єр-міністр, якщо вірити, принаймні, його речнику, сам собі прасує сорочки і сам бере свою білизну. Ну, якщо казати загалом про пільги, якими користуються депутати в розвинутих країнах, їх не так багато. Ну, з таких от найбільш поширених – це отримання от депутатського офісу, в тому числі кореспонденція за рахунок держави, забезпечення житлом під час каденції. Ну, і також дитячі садки, вони знаходяться, як правило, при парламенті або в самому парламенті. І, як правило, вони є за достатньо помірною ціною або ж зовсім безкоштовно для народних обранців. Ну, зрозуміло, що якщо там тато чи мама депутат, для того, щоб вони могли прийти на роботу з дитиною, лишити її на ніч, вони цілодобою фактично, ось, і без відриву від виробництва працювати на благо держави. От, а тепер давайте порівняємо з пільгами українських депутатів. Їх стало значно менше після того, як минулого року депутати проголосували за скасування багатьох, ну і після окупації Криму, де знаходилися всі фактично санаторії депутатів. Так. Ось, ну я не знаю, я би почав з тих, які співпадають. Це компенсація витрат на проживання і утримання депутатського офісу, фактично ті самі опції, що в їх колег за кордоном в розвинутих країнах. Ну, в принципі, співпадає також надання безкоштовного транспорту. Цікаво, що у нас це в Україні, це, як правило, одна година на день для кожного депутата. Тобто кожен депутат щодня може собі дозволити розкіш мати автомобіль у вільному доступі одну годину на день. Утім, як правило, як ми з'ясували, депутати не користуються такою опцією, хоча на неї відділяється 40 мільйонів гривень на рік. Ну, тому що тримається для цього майже 200 машин автопарку. Ну, із таких дуже радянських пережитків явних, це пожиттєво безкоштовне медичне обслуговування, зокрема, йдеться про лікарню Феофанія. Ну і 45-денна оплачувана відпустка, що більше, наприклад, ніж у звичайного українця. Майже в два рази. І також право на держохорону, воно є і в багатьох інших демократичних країнах, але там, як правило, це стосується лише там спікера там, і якихось виняткових ситуацій. В нас, принаймні, в минулих скликаннях, я знаю, що в багатьох депутатів це було таким предметом, не знаю, розкішу чи хизування замовити собі держохорону. Ну, але в цьому скликанні я не знаю, наприклад, жодного депутата, який користується державною охороною, навіть що стосується комбатів депутатів. Спробуємо це з'ясувати, підготуємо обов'язково інформацію.
конституційний запит. Концептуально, да, то дешевий депутат – це більш страшніше зло, ніж дорогий депутат, розумієте? Тому що дешевого депутата набагато легше купити. Якщо ми зробимо так, що, в принципі, буде дуже низька заробітна плата тут депутатів, то люди самодостатні або люди, які мають достатній фах, освіту, там, можливості заробляти, вони звідси підуть. Щоб просто не бути там якимось корумпованим, вони звідси підуть, будуть шукати собі іншу роботу. Їх буде небагато, але вони підуть. А залишаться ті, просто яким будуть доплачувати. Та хто доплачує? Або партія, якщо доплачує, ну тоді це перетворюється на кнопкодава. Да? Або олігарх. Ну, тоді це перетворюється на інструмент олігарха. Ми продовжуємо знайомити вас з парламентськими партіями. Сьогодні настала черга Народного фронту, який має другу за розміром фракцію у Верховній Раді. Знаходиться центральний офіс на Кловському узвозі в центрі Києва. Ось в цьому бізнес-центрі, який називається Карнегі-центр. І зараз зайдемо всередину. Партія має бути на 12-му поверсі. Доброго дня, наскільки я знаю. Нічого не вказує, що тут знаходиться Народний фронт. Тим не менше, зараз ми йдемо на 12-й поверх. Вікторія Сюмар, один з керівників. Це було буквально перед виборчою кампанією. Треба було вже негайно знімати офіс. Ми не надовго тут ще. Це знімали буквально перед виборами. А так ви маєте плани, що переїхати звідси? Так. От, бо більше нічого не було, знаєш, виборча кампанія в розпалі, і треба було за два дні зняти офіс, який був би неподалік, тому що зрозуміло, прем'єр, спікер на той момент, все це, так би мовити, мало бути в їхній доступності, щоб не витрачати багато часу на дорогу, тому от шукали так в екстреному порядку. То ми в тимчасовому офісі, насправді, як висувалося. Так, так. Історія партії «Народний фронт». Фракція «Народний фронт» має 82 депутати, в їх числі колишні представники політичної сили «Батьківщина», «Воля», а також комбати, журналісти та громадські активісти. Лише 58 з них мають партійні квитки, решта 24 – безпартійні. Партія «Народний фронт» зареєстрована 31 березня 2014-го, за 7 місяців до виборів у парламент. Програмна мета – відновлення територіальної цілісності України, звільнення її від терористів, іноземних військ та найманців. Партія «Народний фронт» є правонаступницею фронту змін. Політична сила Арсенія Яценюка влилася у ВО «Батьківщина» під час виборів 2012-го. Члени фронту змін увійшли в список як безпартійні, а вже наступного року з'їзд фронту змін ухвалив рішення про ліквідацію партії. Тоді Арсеній Яценюк заявив: якщо ми об'єдналися, то це означає, що ми об'єднались назавжди. Станом на початок 2015-го партія «Фронт змін» досі перебуває у стадії ліквідації, згідно з рішенням партійного з'їзду про розпуск партії. Я, скажімо, як історик, я взагалі не вірю в партії не ідеологічного типу, тому що якщо ти політик, ти повинен мати свою внутрішню ідеологію. Я її для себе виділяю як ідеологію Народного фронту, християнсько-демократичну ідеологію. Це дійсно такі праві, знову таки, державницькі, патріотичні цінності от правого штибу. Важливо зрозуміти, яким носієм чого ти є. І от в цьому ключі, що Яценюк, що Турчинов, що інші засновники Народного фронту, вони десь переважно от об'єдналися довкола цих цінностей. Олег Ляшко, радикали, і Юлія Тимошенко, вони є носіями значно більш лівих ідей. Відповідно, БПП більше все-таки центристського штибу партія. От, ми більше такі праві. І більше тут подібні, до речі, із «Самопоміччю». Хоча в «Самопомічі» багато, як на мене, навіть більше, ніж в нас ліберальних ідей, як одна із ключових «візьми і зроби», але все-таки тут десь ми десь на одному ідеологічному полі. Власне, наш список, він складається в тому числі із комбатів. Це було свідоме рішення.
ми розуміли, що державне управління – це економіка і це війна. Це ті пріоритети, які для України будуть на найближчі роки найбільш очевидні. Коли багато говорять, а чому там економічні реформи ми не можемо робити? Та не можемо, тому що інвестори не йдуть у воюючу країну, бо інвестори не розуміють, де зупиняться російські танки. У нас є люди достатньо заможні в партії, це правда, вони є основними фінансистами. Зрозуміло, що ми працюємо над системою самофінансування. Зрозуміло, що, напевно, жодна політична сила такої системи самофінансування досі, на жаль, немає, і до цього треба прагнути. Ми є прихильниками теж фінансування партії з державного бюджету, тому що треба сьогодні по максимуму, мінімізувати будь-які можливості навіть бізнесового впливу на партійні проекти. Це мені щойно принесли вітання від президента і прем'єра. Вони змагаються один з одним в креативі. От. Мені це сподобалося, я це взяла показати. Ви можете показати? От, звичайно. От, прем'єр-міністр був лаконічний і скромний, от, я би так сказала, а президент був креативний. Отак от. Все це дуже красиво. І дуже креативно. Це щось таке зовсім нове. Це теж подарунок якогось цього каналу, я навіть не знаю якого. Ось вітаю. 112. Ні, ти знаєш, це в них окремо. В них вони мені прислали, я так розумію, що це таке, як ти думаєш? Шкарпетка? Щось таке схоже на шкарпетку. Це щось інше, бачиш? 112. Я, чесно, дуже неуважна до таких історій. От, мені якісь там, знаєш, коли дипломи, я їх десь там складаю, в мене їх дуже багато, але я їх всіх там не приношу. Ну і треба сказати, що у Народному фронті є 12 жінок-парламентарів. Це другий показник після блоку партії Петра Порошенка, у якому їх 15. Чому ми говоримо про жінок? Тому що вирішили порівняти ефективність, власне, жінок-парламентарів, народних обранців, а також чоловіків. Ну і треба сказати, що їх є у восьмому скликанні, їх є 50 із 423 депутатів, і це майже 12%. Порівняно з скликанням сьомим, це прогрес певний, тоді було взагалі тільки 9,7%. Чуть менше 10, і от якщо брати європейські якісь середні показники, де майже кожна четвертий депутат має бути жінкою, то це, звичайно, поки що не дуже добрий показник, але ми вперше обігнали Румунію, яка там пасе задніх в Євросоюзі, де тільки 9,65 депутатів жінок. Ну і бачимо, що якщо це стосується законопроєктів, то жінки щонайменше в два рази ефективніші, тому що подають є авторами чи співавторами законопроєктів щонайменше у два рази більше. 15 проти 7. Також жінки частіше виступають з трибуни, зокрема, 3,24 проти 2,51 виступів. І зато жінки програють у кількості запитів. Тобто чоловіки на запитах більш активні, майже вдвічі. 0,33 запити на одного депутата проти 0,18 на депутата жінку. Ну і найактивніші депутатки-законотворці бачимо Олена Ледовських, також Олена Бойко. Це показники більше 200 законопроєктів вони подали за останній час. І Олександр Кужель всього-навсього 25. Олександр Кужель натомість ще й лідер з виступів, 25 виступів. Скільки виступає, стільки законопроєктів, ти бачиш? Юлія Тимошенко тільки на другому місці, 17 виступів, і 9 в Ірини Геращенко. Ну і що стосується запитів, бачимо, депутатки жінки пасують задніх перед чоловіками, і кількості це приблизно наступним чином. Ірина Суслова всього-навсього 4 запити, Оксана Продан 2 і по одному Ірина Фріс, Оксана Юринець і Марія Матіос. Ну, а на цьому слайді зараз ми побачимо, як розподілилися жінки-депутати за фракціями. Найбільше жінок-депутатів у фракції «Об'єднання «Самопоміч». Там кожна третя практично депутат – це є жінка. Також і Оксана Сироїд, до речі, віце-спікер саме від цієї фракції. Ну, на другому місці «Батьківщина» із показником 26,3, на третьому – «Народний фронт». Блок Петра Порошенка – 10 лише відсотків, кожен 10-й. Опозиційний блок ще менше – 7,5%. Найменший показник у позафракційних – 2,6. На цьому слайді ми показуємо, як представлені жінки-депутати в комітетах. Найбільше половина жінок в комітеті з питань охорони здоров'я, трошки менше в комітеті з питань європейської інтеграції, далі де комітет з питань науки і освіти і комітет закордонних справ 40%. Треба сказати, що жінки зовсім не представлені у 8 комітетах, зокрема таких важливих, як бюджетний комітет та комітет із запобігання та протидії корупції. Депутати, депутати.
Сьогодні ми на засіданні комітету із питання запобігання і протидії корупції. Запитаємо депутатів, чи знають вони різницю між тимчасовою слідчою комісією та тимчасовою спеціальною комісією. Тимчасова слідча, тимчасова спеціальна? Хороше питання. Зараз спробую одним словом сформулювати. Я вам зараз не буду давати коментарі, тому що на емоціях. Вибачте. Тимчасова спеціальна комісія від тимчасової слідчої. Слідча відповідно проводить певні дослідження матеріалів. Спеціальна комісія проводить певні, мабуть, закриті процедури, створені по певно конкретному факту. Спеціальна комісія має підготувати проєкт рішення по якійсь темі, наприклад, поправки до Конституції, для чого вони потрібні. Слідча комісія має розслідувати обставини історії, пов'язані, наприклад, з розстрілом Майдану, і теж підготувати проєкт рішення для Верховної Ради. По-перше, чому дотепер не повернуто статус юридичних осіб заводом МПД? Питової галузі. Це має займатися тим спеціальна комісія чи слідча? Ні, цим фактично мало би зайнятися спеціальна комісія, яка створена би була з депутатів Верховної Ради. Тимчасова слідча комісія, наскільки я обізнаний в цьому питанні, вона формується по питанню, яке стосується певних процесуальних чи оперативних дій. Якщо ми говоримо про слідчу комісію, так? Тобто там, де є злочин. Тимчасова спеціальна комісія – це щодо, наприклад, якихось законотворчих актів. Наприклад, там спеціальна комісія створюється для узагальнення закону про зняття недоторканності. Тобто от в цьому в них приблизно головна різниця. Тобто, умовно кажучи, де є певна ініціатива, це є спеціально, так, там законодавча або ще якесь те приведення до спільного знаменника, а слідче це прийняття там злочину, наприклад, так, вчинення перевірки. Більше те, що стосується там, умовно кажучи, якоїсь там правоохоронної діяльності. Це була програма «Дорогі депутати». Наступного випуску розкажемо про таке. Про історію партії «Самопоміч» ми розкажемо вам у рубриці «Партологія». Ну, а також спробуємо дослідити, хто і за які заслуги є похований в Маріїнському парку навпроти парламенту. Ну, і побачимося наступного понеділка о 19:30. Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.